У ці хвилини волонтер Лілія Проць презентує свій благодійний проект «Мрія на всіх». До нас звернулася мама дівчинки з Бахмута, Саша, їй 10 років, яка теж присувається на візку, це прифронтове місто. Вона звернулася і каже, чи могли би ми реалізувати. Тому на наступний рік ми вже готуємо і те, що ми її піднімемо на Говайлу. Можливо, у нас ще є в планах там трошки більш масштабніше цей проект зробити, але ми поки що це тримаємо тільки в планах. Проходять презентації проєктів, благодійних проєктів, які найбільше тернополяни підтримали у 2018 році, або ще є такі благодійні проєкти, до яких ще можуть долучитися тернополяни, долучитися небайдужі люди, і які під собою мають велику і сильну команду, яку можна брати за приклад і долучатися. Проєкт «Соціальне таксі» працює півроку на базі тернопільського Карітасу. За цей час допомогли 500 особам з інвалідністю пересуватися містом. Перш за все, попередньо треба записуватися, це раз. По-друге, соціальне таксі працює тільки по Тернополю, не за межі Тернополя. Надаємо ми послуги для людей, які мають першу групу інвалідності, це перш за все. Ну і, очевидно, це є ті хворі, які мали би в супроводі своїх рідних, близьких, знайомих, опікунів, добратися до місця їхнього призначення, де вони хочуть. Я був одним з волонтерів, який долучився до збору коштів на соціальне таксі і до проєкту «Citrus Life». Чим цікаві ці два проєкти є, що ми їх запустили з допомогою так званого соціального трикутника. Що це означає? Бізнес-волонтери зібрали кошти на автомобіль або на скальпель. Далі ми передали цей інструмент на обслуговування обслуговуючій стороні. Це перше – Карітас, друге – це є обласний онкодиспансер. Третя сторона в проєкті соціального таксі – це є міська влада. 11 авторів та ініціаторів благодійних проєктів, які діють у Тернополі у 2018 році, за волонтерську діяльність відзначили грамотами. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.